20 в Україні. Ви дивитеся подробиці. Я Олександр Просяник. Добрий вечір. Сьогодні випуск. Життя після війни. Як на Миколаївщині допомагають колишнім військовим стати підприємцями? Час афер. Які схеми використовують шахраї, аби заволодіти вашим майном і як захиститися? Засиділися. Чи збирається коаліція виводити війська з Іраку? І за що Багдаду погрожують санкціями? Бензинова криза у Франції. Навіщо профспілки заблокували нафтопереробні заводи і чим це загрожує? Неспокійне Різдво на сході країни. Щонайменше 5 разів бойовики обстрілювали позиції армійців, зокрема із застосуванням заборонених калібрів. Та навіть під кулями свято все одно відзначали і цивільні в прифронтових містах, і військові на лінії фронту. Як бачив Руслан Смещук. Це прифронтовий Торецьк, місто із найстарішою шахтою Донбасу. Він знаходиться навпроти окупованої Горлівки. Коли на передовій йдуть бої, це чує все місто. Але сьогодні тут не стріляють, принаймні в день. Добрий день! З Рождеством, дедушка! Світлана Зіміна – викладач місцевого коледжу. В Торецьку живе з 81-го року. Після навчання у Москві на Різдво традиційно збирається до свого свекра Івана Рудченка. Йому вже 89-й рік. Каже, коли був малий, то застав одну війну, а ось тепер іншу. Але про війну в такий день чоловік говорити не хоче. Краще про різдвяний сніг. Той ніби подарунок небес на свято. Сьогодні випав сніжочок. На радость этого праздника ночью, радость вдвойне. Я походил босичком утречком. По снегу? По снегу, да. Зачем? Ну, я хожу по свежему снегу, так обливаюсь и добавил еще, пошел по снежку, походил. Війна змінила розуміння Різдва, розказує Світлана Зіміна. Теперь меньше, наверное, обрядности уделяется время, потому что колядовать стали меньше. Может быть, мы не так стали щепетильно относиться к тому, что там в щедрый вечер должно быть 12 блюд, но зато по-другому стали понимать вот содержание, да, само содержание, что все-таки Рождество – это обновление, это спасение, это работа каждого человека над собой. До речі, після декількох років перерви вчора на святвечір по Торецьку ходили колядувальники. Раніше дітей після сутінок на вулицю не випускали. Ми вечором були з внуком вдома, і такий стук, робки в двері. Побіжали відкривати, стоять три колядника, два мальчика і дівчинка, так постарше моєго внука, відщедрували, відпіли. І я була поражена тим, що і Нестор, він так прямо... Без всякої жалості, вот эти конфеты им вынес, вот берите сколько хотите. Відтепер майже у кожному товаристві за кожним застіллям в Торецьку перший тост тільки один. Мира в душе всім, мира в сім'ї, мира в Україні. Самый главный мир сейчас. А вже інший за оборонців Торецька. За тих, хто захищає сейчас на спокій мир. Ну, а в Луганській області до військових із Різдвом завітав справжній вертеп. В такий спосіб місцеві школярі та вчителі поздоровили оборонців. Ой, радуйся, земле, син Божий, народився. Що ж до передової, різдвяна ніч видалася більш спокійною, але зовсім тихою вона не була. По сравнению со всеми днями относительно було тихо. Ну, все равно простріли вони делали періодично. Ну. Все равно простреливали, показывали, что они не спят. В основном это было стрелковое с автоматов, пулеметов. А так, ну, до ШК тоже ночью немного постреляли. Из Донецкой области Руслан Смещук, Сергей Мясоедов и Игорь Щепет. Подробиці телеканал Интер. Проєкт підтримки військових, які повернулися із зони бойових дій на Сході, ось уже кілька років успішно втілюють на Миколаївщині. Щоб швидше повернутися до мирного життя, колишні солдати опановують ази підприємницької справи, складають бізнес-плани і втілюють їх у життя. Результат бачила Марина Михайловська. Добавимо ще, мабуть, 4, тому що все-таки нагрузка 70 кілограм, укріплення і метал тройка. Пандус для однієї з соціальних установ Львова роблять у Миколаєві. 3 роки тому Денис відкрив невелику фірму з виготовлення металоконструкцій. Двері, урни, лавки, решітки і навіть душові кабінки для військового полігону. Власне, з них усе і починалося, коли Денис повернувся з фронту і розмірковував, чим зайнятися. Я пішов навчатися в бізнес-інкубатор
И там при обучении познакомился со многими ребятами, которые... И один из ребят предложил мне заниматься металлоконструкциями. Хотя в этом я, ну, особо до армии я занимался другой справой. Ну и так мы с ним вдвоем начали заниматься металлоконструкциями. Производити зділля. Соціальний проєкт з навчання бізнесу ветеранів АТО в Миколаєві стартував ще 2016-го. Тут півроку навчають теорії та практиці професійні наставники. І все це безкоштовно. А з 2018-го ініціативу громадських організацій підтримала і держава. Кожного року ми проводимо конкурс. Особи, які є учасниками бойових дій, які приймали участь в АТО ООС, подають свої проєкти. Потім конкурсна комісія їх передивляється, кожен з учасників захищає особисто свої конкурсні проекти, доводить, що саме їхній проект і саме цей проект є дієвим, і він буде працювати на території області, зможе залучити інших учасників антитерористичної операції. Денис свою роботу захистив і отримав 50 тисяч гривень допомоги. Придбав частину обладнання, потім були кредити, перші успіхи і помилки. Та попри труднощі, фірма відкрила кілька філій, тож активно працює по всій Україні. І не в останню чергу за завдяки підтримці побратимів та тренерів. Уже руки вроді опустились, уже вроді думаєш, та ні, не буду вже займатися цим бізнесом, все це так тяжело, все це так. Это... Вони говорять, ні, ти молодець, ти такий красавчик. Да, і так вот это я как бы воодушевлялся сразу, такой, да, я молодець, і вперед. Косметологія, бджільництво, торгівля, юридичні послуги. Учасники унікального проєкту в Миколаєві відкрили власні справи у найрізноманітніших галузях. Найближчими ж роками програму підтримки планують розширити і запровадити фінансування для розвитку бізнесу. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці телеканал «Інтер», Миколаїв. Гучні скандали з ситуацією навколо виведення американських військ з Іраку, якого зажадав парламент країни. Чому лист зі згодою забрати солдатів оголосили несправжнім? І які насправді плани у Вашингтона? Дмитро Анопченко стежить за ситуацією. Напередодні це стало сенсацією, коли авторитетне агентство Reuters повідомило, очолювана США коаліція погодилася вивести війська з Іраку. Послалося при цьому на лист, який штаб операції передав іракським військовим, і де йшлося, поважають суверенне рішення Багдада, а отже починають передислокацію військ і підготовку до того, щоб залишити країну. В іракському військовому відомстві пресі підтвердили, лист справжній. А ось у Пентагоні все це викликало ефект бомби, що розірвалася, оскільки з'ясувалося, що навіть перші особи американського військового відомства нічого про таке листування не знали. Міністр оборони країни Марк Еспер, вийшовши до журналістів, розгублено сказав: «Я не знаю про цей лист. Ми з'ясовуємо, звідки він надсилався». Але якщо щодо листа глава Пентагону був не в курсі, то про плани США все-таки висловився чітко, сказав, рішення залишати Ірак немає і крапка. Трохи пізніше глава прес-служби Пентагону Аліса Фарах розповсюдила заяву, мовляв, США не змінюють планів щодо присутності в Іраку. Але звідки тоді офіційний лист взявся? Кореспондент CNN в Пентагоні Барбара Стар оприлюднила в ефірі телекомпанії офіційну версію, яку почула від голови комітету начальників штабів генерала Міллі. Лист, як він сказав, я процитую, всього лише чернетка. Він є хибним, він ніким не підписаний, його не повинні були поширювати. Лист погано сформульований. Його сенс – виведення військ, але цього не відбувається. Генерал Міллі додав, це все помилка, хоча лист, точніше його чернетку, було відправлено якимось іракцям і стався витік в пресу. Пентагон тепер розпочне внутрішнє розслідування, а у преси з'явилося ще більше запитань. Це ж військові, у яких без вказівки зверху нічого не відбувається. Хтось же віддавав наказ і готувати, нехай навіть чорнетку листа, і відправляти потім цей лист. Тому преса зараз і має думку, що, можливо, в самій коаліції є розбрат. Хтось хоче піти з Іраку, ну а американці вже постфактум оголосили все помилкою. Адже на відміну від Штатів, де на всіх рівнях заявляють, ми не підемо, європейські союзники США такий варіант не виключають. Та ж Німеччина сьогодні повідомила, готова передислокувати частину контингенту своїх військових інструкторів з Іраку до Кувейту й Йорданії. Але план Вашингтона інший – нарощувати сили на Близькому Сході. І найближчим часом Сполучені Штати планують направити на Близький Схід бомбардувальники Бі-52 і кілька сотень військовослужбовців. Після чого кількість американських військових в цьому регіоні сягне 80 тисяч людей.
А на Ірак вирішили натиснути. «Вашингтон-Пост» опублікувала сьогодні інформацію, яку, мабуть, спеціально злили пресі. Білий Дім і Міністерство фінансів США почали підготовку пакета санкцій. Зокрема, розглядається можливість заборонити американському бізнесу працювати в Іраку і мати справи з іракськими компаніями. Вкрай незвично, коли обмеження загрожують запровадити проти союзника, якого США 20 років підтримували, витративши сотні мільярдів доларів. Але в команді Трампа хочуть тепер подивитися, чи підуть в Багдаді далі слів і гучних заяв, якщо знатимуть про загрозу санкцій. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Сповнені оптимізму попри Брекзит. Такий настрій у британських компаній, що працюють у сфері послуг. Це результати останніх досліджень. Як зрада стала перемогою і чи всі поділяють цей оптимізм? Дізналася Ірина Іванова, вона в Лондоні. Цьогорічне Різдво прем'єр Борис Джонсон зустрічав разом із британськими солдатами, які дислоковані в Естонії, подавав їм святкову вечерю. Істотна перемога його партії на останніх парламентських виборах стала справжнім подарунком для британських компаній, що працюють у сфері послуг. Їхні прибутки в грудні сягнули максимуму за рік, свідчить індекс менеджерів із закупівель. Компанії сповнені оптимізму. Не дивно, як на передріздвяний період, але неочікувано, як за місяць до призначеної дати виходу королівства з Євросоюзу. Усім нам хочеться 31 січня нарешті залишити Брекзит позаду і рухатись далі. Маємо добру волю і вдосталь енергії, щоб збудувати нове міцне партнерство з Європою. Однак британцям рано тішитися. Така статистика радше виняток. Бізнес любить стабільність, принаймні великий. Після перемоги на грудневих виборах Джонсон здобув суттєву підтримку в парламенті, тож пообіцяв відновити стабільність і привабливість країни для інвестицій. Сьогодні британський кабінет міністрів уперше в цьому році зібрався на нараду. Попереду чимало роботи. Необхідно домогтися остаточного схвалення угоди про Брекзит в парламенті і вивести країну з Євросоюзу до кінця січня. На вирішення інших нагальних проблем, пов'язаних з розлученням, відводять транзитний період до кінця року. Новий рік буде непростим, погоджуються аналітики, але жоден не дає чіткого прогнозу, чим він закінчиться для королівства. Де буде місце Британії у сучасному світі? Чи це буде угода, яка втримає країну на рівні з Євросоюзом? Чи підемо зовсім іншим шляхом? У цьому контексті бракує розуміння, де опиниться країна не відносно США, а відносно Індії чи Китаю, чи інших економік, які швидко розвиваються. Перед глобальним викликом уряд вирішив переглянути бюджет і викорінити марнування грошей. Джонсон розпорядився провести велику інвентаризацію, перевірити доцільність фінансування усіх урядових програм. Ірина Іванова, Валентин Бєліч, подробиці, телеканал «Інтер». Новий етап страйків через пенсійну реформу у Франції. Мітингувальники почали блокаду нафтопереробних заводів, а чергова спроба дійти згоди між урядом і профспілками провалилася. Чому, розкаже Олена Абрамович. В Парижі транспортний колапс, день 34-й. Свята завершились, та демонстранти не відступають. Не працює з половина громадського транспорту та приміських поїздів. А тепер страйкарі вирішили ще й нафтопереробні заводи блокувати, аби створити дефіцит пального на автозаправках. Протягом цілого грудня я не могла їздити додому, тож мої діти мене не бачили. Я мусила спати на місці, аби мати змогу почати працювати вранці. Ці страйкарі переймаються лише своїми проблемами. До нас їм байдуже. Кожен думає тільки про себе. Все це дуже стомлює. Багато людей, які працюють в Парижі, зіткнулися з додатковими витратами, бо їм доводиться платити за таксі. Я також зустрічав працівників, які були змушені змінити готель, аби вранці мати можливість дістатися до роботи вчасно. Нам потрібно якомога швидше вийти з цього конфлікту. Підтримка страйкарів серед французів дещо знизилась. Якщо всередині грудня «за» була понад половина населення, то останнє соцопитування показало, що тепер з розумінням до них ставляться лише 44% громадян. Чергову спробу дійти згоди уряд та профспілки зробили 7 січня. Та ще до початку було зрозуміло, поступитися немає наміру жодна сторона. Я виступив із пропозицією у грудні на економічній раді. Я сказав, що баланс є важливим і запропонував його забезпечити, встановивши гнучкий пенсійний вік. Я вважаю, що від цього проєкту реформи взагалі варто відмовитися. Ми вже кілька разів пояснили, чому ця реформа небезпечна для майбутнього, для права на пенсію, для впевненості, що кожен зможе вийти на пенсію найпізніше в 62 роки. Ми наполягаємо, що цей проєкт є історичною помилкою.
Зрештою, кількагодинні перемовини завершились без прориву. Як представники уряду, так і профспілок вийшли із різними заявами і єдиним спільним розумінням, що попереду чимало роботи, аби досягти згоди. Від того моменту, коли прем'єр-міністр повторив, що не може бути й мови про збільшення соціальних внесків, тобто пенсійній системі не дадуть можливість змінитися, стало зрозуміло, що вони все ще тримаються свого відомого плану змусити нас працювати довше, а отже ввести перехідний пенсійний вік до 64 років та нижчих пенсій для всіх працівників у майбутньому. Ми плануємо багато зустрічей, аби поговорити про труднощі, поетапну пенсію, працевлаштування людей похилого віку в державному та приватному секторах, щоб спробувати врахувати ряд пропозицій у законопроєкті, аби мати можливість створити універсальну пенсійну систему. Наступну спробу домовитись влада та страйкарі запланували на п'ятницю, 9 січня. Тож поки що пригода із добиранням на роботу та додому у французів продовжуватиметься. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». У християн східного обряду сьогодні Різдво Христове. Для українців це традиційно одне з найбільших свят, тож відзначають його особливо урочисто. Як святкували цього року, розкаже Юлія Жешко. Відзначати найбільше православне свято Різдво Христове розпочали ще з вчорашнього дня. В одному із храмів Лаври провели святкову службу. Її очолив предстоятель Української православної церкви, митрополит Київський та всієї України Онуфрій. З того моменту і почалось святкування Різдва Христового. Я хочу поздоровити всіх наших вірних, всіх людей хочу поздоровити з великим святом Різдва по плоті Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Різдво Христове – це свято, яке відноситься до всіх людей, тому що Христос прийшов на землю, щоб всіх спасти, не окремих, а всіх. Завдяки інтернаціональності цього свята привітання з Різдвом Христовим було адресовано православним християнам усіх без виключення національностей. Не тільки хто живе в Україні, а у всьому світу православним віруючим, і ті, котрі ще не знають, і хто вже відсвяткував Різдво за новим стилем, бажаю одного, щоб ми віддали своє серце, в якому народиться і народився Христос. На святкове богослужіння приїхали кілька тисяч людей. Для багатьох із них це головне свято року. В традиціях сімейних последние три года только Рождество Христово. Как празднуем? В семейном кругу, за столом, с детьми. Але священнослужители Української православної церкви наголошують, Різдво за юліанським календарем відбувається саме в ніч з 6 на 7 січня. Тому урочистості до опівночі вважаються підготовкою до Великого свята. Богослужіння не таке, як завжди. Сьогодні починається з великого повечір'я, і вже опівночі починається літургія в нашій святій обителі, яка буде більше 10 у всіх храмах, тому що людей багато, і Христово Різдво було вночі, і ми стараємося також ці традиції додержувати і хранити. Сьогодні, в кого є можливість, буде в храмі, прийде на ісповідь, а завтра причаститься святих безсмертних тайних Христових. Після того віряни за традицією святкують в колі близьких та рідних. А однією з найвідоміших різдвяних традицій є святкова вечеря або ж святвечір. Різдво святкую на вечерю, я їм кутю. Це свято народження Ісуса Христа, нашого Спасителя. І він народився саме в Ізраїлі, в Віфлеємі, в місті, там, де було правительство. Починається все з підготовлення к службі, к чтению, молитвами. Приходимо в церкву, в храм. А потім садимося за стол і празднуємо такий божественний, дуже радісний раз в год день. Вважається, що святвечір настає після сходження першої зірки. За традицією, на столі має бути 12 трав. А от мета різдвяної вечері не просто поїсти, а згадати про найпотаємніше і подякувати за те, що маєш. Кожний християнин повинен прибути на вечірнє богослужіння. Сьогодні є така традиція, що вкушається їжа при появленні першої зірки.
нас буде трошки пізніше, тому що вечірнє богослужіння. Сьогодні готуються пісні страви, збирається вся сім'я і разом вечеряють, дякуючи Богу. Це саме головне, головна традиція. Приблизно о 9-й вечора більшість людей попрямували по домівках святкувати усією родиною. Хоча підготовка до Різдва завершилась, урочистості продовжились на світанку наступного дня. Тож рівно о 9-й ранку в Києво-Печерській лаврі розпочався другий день Різдва. Святкова служба відбулась так само, як і вчора, за участі тисяч людей. Зранку тут можна було зустріти вірян з усіх куточків країни, але об'єднувало їх одне. Посеред буденних справ вони знайшли час, аби відзначити це свято. Я всім бажаю, щоб той мир, який оспівували ангели різдвяну ніч, і то Боже благовоління завжди перебувало в серцях наших, в наших сім'ях, в нашій українській державі і в усьому світі. З Різдвом Христовим нехай Бог всіх нас благословить. Виконати волю Божу, виконати Його заповіді і спасти свою душу, чого бажаю кожному нам з вами. З Різдвом Христовим і Боже благословіння нехай хранить усіх вас. Юлія Жашко, Олексій Шматов, подробиці, телеканал Інтер. Справжню різдвяну казку влаштували у Києві для сиріт, дітей з інвалідністю та малечі з окупованих територій. Таке дійство традиційне. Цьогоріч маленькі гості дивилися виставу «Пінокіо» у Національній опері. Як усе було, бачила Катерина Сривкова. Темної ночі зорі засяли, ангели людям щастя звіщали. У Вафлеємі, в стайні насіння, Христос родився, всім на спасіння. Уже 10-й рік поспіль на Різдво дітей з усіх куточків України запрошують до Національної опери побачити справжню різдвяну казку, яку підготували спеціально для них. Ми спеціально привозимо дітей, яким дуже складно потрапити на такі мероприятия. З усіх міст, откуда діти, може бути, ніколи в житті не потрапить в оперний театр. Цьогоріч запросили майже 1500 дітей. Більшість із них – сироти, діти з інвалідністю, переселенці та ті, хто й досі живе на окупованій території. Около 600 – це воспитанники дитячих домів і інтернатів, около 100 чоловік – ребят із зони бойових дій, і около 200 чоловік із Київської області, теж із районних центрів, віддалених. Діана та Аня – жительки Бахмута, що на Донеччині. Дівчатам по 15 років, тож вони добре пам'ятають мирні часи. Разом ходили до школи, якої нині вже взагалі не існує. Там нет роботи у нас, там обстріли постійні. Ми раніше жили в поселку, дуже добре, він був теж весь красивий, а тепер там везде воєнний. І мою школу родну розбили. Вона зараз залишилась на іншій стороні. Ілля каже, до обстрілів уже звик, та жити поблизу лінії фронту складно. Закрили місцеву станцію, тепер доводиться їздити далеко, працювати родителям. І пришлось перевезти сюди в школу. Понад сотня гостей такі, як ці діти. Саме для них намагалися створити казкову різдвяну атмосферу, щоб допомогти хоча б цього вечора відчути мирне свято. Це красна зона, це населені пункти, які розділені лінією соприкосновення. Діти, які росли під звуки війни. І те, що ми їх вирвали хоча б на таке коротке час, це здорово. Це маленьке чудо рождественське. Знаменита казка про Пінокіо залишила найкращі враження, запевняють маленькі глядачі. Мені сподобалося, Пінокіо став людиною. Митрополит Київський та всієї України Онуфрій теж доєднався, щоб благословити малечу та разом відзначити свято. Це свято миру і Божого благовоління. І я хочу побажати у цей день всім нам, щоб ми любили Христа, любили Бога, який приніс себе в жертву за нас, який прийшов на землю для того, щоб зробити те, що ми мали зробити. І я бажаю, щоб кожна людина, всі ми, провели своє земне життя так, щоб воно для нас стало початком небесного життя. Всіх вітаю святом Різдва Христового. Нехай Божий мир, Боже благовоління буде з нами. Катерина Сривкова, Геннадія Нікієнко, подробиці, телеканал Інтер.
Діти з прифронтової Красногорівки приїхали до Свято-Успенської Почаївської лаври, щоб відсвяткувати Різдво. 45 школярів житимуть у найбільшій православній святині Волині впродовж 3 днів. Як зустрічали гостей з Донбасу та що для них підготували, розкажуть мої колеги. Цією різдвяною колядкою дитячий хор Свято-Успенської Почаївської лаври віншує гостей – одноліток із Донеччини. Тут знаходяться дітки школи номер 4, школи номер 5 і школи номер 6. Дітки всі соціальної групи. Дітки, які потребують захисту і Бога, і людей. 45 дітей зі Сходу приїхали до святині опівночі. Аби дістатися Почаєва, подолали не одну сотню кілометрів. Тут, у святій обителі, цьогоріч вони святкують Різдво. Ну, ми звичайно збиралися раніше всією сім'єю до цього. Ну, їздили до бабусі, і там от це вже все проводили. Куття варилась і так далі. Найпопулярнішу українську колядку діти зі Сходу і Заходу заспівали разом. Добрий вечір, у Свято-Успенській Почаївській лаврі дітей, які живуть поряд із прифронтовою зоною, зустріли вперше. Вони живуть весь час в тій зоні, де є небезпека для життя. От. І сюди їх привезли не для того, щоб їм передати якісь традиції, от, а для того, щоб вони відчули, що є на світі добро, є любов, є святість. От, щоб вони це побачили своїми очима. От, і щоб вони саме це звідси повезли. Діти з Красногорівки в Почаївській лаврі гостюватимуть впродовж 3 днів. Відвідуватимуть богослужіння та спілкуватимуться з монахами. Для юних паломників із Донбасу братія лаври проведе екскурсії православними святинями Тернопільщини. Ми сподіваємося, що ваші душі, ваші серця зможуть сприйняти цю божественну красоту, святості цього міста. І сподіваємося, що ви увезете, кожен в своєму доброму серці, увезете відсюди частичку тої святості і любові, які живуть тут, в монастирі Святої Успенської Лаври. Гості з Донбасу вклонилися головним святиням Лаври. Кожен просив про своє, але всі вони разом прагнуть одного – миру в Україні. За нього сьогодні молилися юні паломники. Діти вірять, що бажання, якщо їх загадати на Різдво, обов'язково здійсняться. Христос народився, весь народ радіє, і вся Україна Христа прославляє. Слава Україні! Христося рождає! Артем Антоненко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Тернопільська область. Зимові свята тривають, а справжня зима ніяк не розпочнеться. Тож одна з найпопулярніших забавок нині – ковзанка. Цьогоріч у столиці відкрили чимало місць, де можна покататися. Скільки коштує задоволення, дізнавалася Ірина Розова. Хоча початок нового року не порадував киян снігом, популярна для зими розвага – катання на ковзанах просто неба у столиці з кожним роком стає дедалі популярнішою. Одна з найяскравіших локацій – на Контракторій площі. У будні ковзанка безкоштовна, у вихідні та святкові – 30 гривень. Звісно ж, якщо зі своїми ковзанами. Прокат платний. Окрім крижаного майданчика, тут яскравий краєвид та фудкорти на будь-який смак. Проводять час на ковзанці як новачки, так і ті, хто катається впевнено. Первым делом, когда вы выходите на лед, главное ноги держать на ширине плечей и присохнутые колени. Спину немножко вперед и уверенно шагать. И главное поднимать ноги и не цепляться зубцами. Спину не наклоняем назад, потому что сразу падаем. В принципе, это самые основные правила. А от біля адміністрації президента тепер можна не тільки гуляти, але й прокатитися на ковзанах. До речі, фудкортів тут немає. Втім, і ковзанка, і прокат ковзанів абсолютно безкоштовні. Ковзанка хоч і маленька, втім черга тут з опів на 10 ранку. Взяти ковзани та перевзутися можна у спеціальному наметі. Вчора я вже перевірила лід, все нормально, людей багато і дітей. Ну канікули, куди дітям дітися? Снігу немає, санок немає, виш немає, от всі не тут. Хто падає, хто катається, хто... ну всі щасливі. Тут дуже хороший каток, по-моєму. Тут можна робити всякі трюки, там задом їхати.
І от семирічний Павлусь дає нам справжній фігурний майстер-клас. Хлопчик займається хокеєм уже 3 роки. Ковзанкою біля офісу президента задоволений. Була перебіжка, була на скорості толчок, була еска і відійняла шайба, як буде. Романтичну локацію для фігурного катання розташували і в парку Шевченка. Тут також усе безкоштовно. Проте за ковзани потрібно залишити заставу, посвідчення особи або 200 гривень. Сама ж ковзанка із синтетичного покриття. На такій можна кататися навіть улітку. На ньому кататися, не можу сказати, що прямо складніше, але по-другому. Немножко техніку треба міняти, тому що відталкуватися, як ми звикли на звичайному льду, достатньо складно, так як звичайний льод, конюк, лезвие конька реже, да, і можна відтолкнутися. Тут це зробити складніше, тому що він як пластик, його не реже лезвие, тому коньки повинні бути дуже добре заточені. Працюють більшість ковзанок просто неба у столиці з 10 ранку до пізнього вечора. Усі вони будуть відкриті переважно до кінця січня. Ірина Розова, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал Інтер. Різдвяні богослужіння відбулися сьогодні в усіх регіонах України. На Волині, в Успенському Святогірському монастирі, на Різдво туди прибув голова політради партії «Опозиційна платформа за життя» Віктор Медведчук з дружиною Оксаною Марченко та нардеп Тарас Козак. Успенський Святогірський жіночий монастир відомий своєю історією та святинями, серед яких чудотворна ікона Божої Матері. Різдвяний обід для безхатьків влаштували в Івано-Франківському. Благодійну акцію волонтери влаштовують у місті уже 13-й рік поспіль. І щорічно тих, хто потребує допомоги, стає більше. Чим частували сьогодні, бачила Жанна Дочак. Святкові столи з традиційними різдвяними стравами. Голубці, борщ, узвар, солодощі, ну і, звісно, куття. Гості поспішають зняти місця. Починають застілля українською колядкою та молитвою. В'ячеслав тут разом із дружиною. Розповідає, колись мав власну квартиру, та її привласнила сестра. Відтоді кілька років ночує, де доведеться. Сюди прийшов, щоб відчути дух Різдва та поспілкуватися. Ви знаєте, що таке серце, коли б'ється? Є з ким поспілкуватися, є купа знайомих, які мене знають, і я знаю. І мені радісно, що вони разом біля мене. Так точно, Христос народився. Заради спілкування прийшла і пані Анна. Пенсіонерка живе разом із сином, обоє інваліди і майже не виходять з дому. Поспілкуватися з людьми, такими, як і я. От, я вже нікуди не ходжу, я вже старенька і не можна. А тут зустрічаємося от, за цим святковим столом. Безхатченки, бідні та самотні, зібрали всіх тих, хто іншої можливості зустріти Різдво немає де, розповідають волонтери. Кожному вручили імене запрошення. Місця приготували для 80 гостей, та прийшло набагато більше. Різдво – сімейне свято. Оскільки є різні ситуації, багато людей не мають можливості святкувати це свято разом, у колі сім'ї, у колі друзів. Сьогодні є не тільки 70-80 людей, які прийшли на свято по запрошеннях. Є близько 100 волонтерів, людей, які долучилися саме своєю ініціативою, своєю можливістю, своїм бажанням допомогти. З приготуванням страв допомогли благодійники, місцеві заклади харчування. Найбільше всім смакував український борщ. Дуже добрий борщ, було дуже добре. Усе таке смачне, зокрема борщ і ще щось, де була халва. Ці традиції і ця благодійність неймовірні, я вперше таке бачу. Окрім смачного обіду, для своїх гостей волонтери підготували і насичену розважальну програму, куди увійшли колядки та різдвяні пісні, вручили і смачні подарунки. Жанна Дучак, Зноя Автанас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Його називають українським хамоном. Старовинну поліську страву мацик здавна виготовляють на Рівненщині. Традиційно куштують його на Різдво. Секрети приготування цього делікатесу дізналася Сніжана Сидорук. Пані Людмила готує мацик – поліський делікатес на кшталт іспанського хамону за старовинним рецептом. Його передають у родині з покоління в покоління. Бере відбірну свинину, сіль і спеції. Ось тут у нас такі куски довільні форми, які ріжуться на куски. Таким чином заправляємо спеціями. Це лаврове листечко, чеснок,
свіжий. І чорний перець. Бажано, щоб він був грубого помолу. Приправлене і посолене м'ясо залишають дозрівати в окремій кімнаті 2-3 дні. Температура у приміщенні при цьому не має перевищувати плюс 3 градуси. Як м'ясо дозріло, ми його набиваємо. Використовуємо в основному сечові міхурі свинини, свинячі. Можна використовувати шлунки, якусь синтетичну оболонку, мацик, де напихується, тому що він просто-напросто спортиться. Дозрівають мацики, які 100 років тому на горищі. Тут м'ясні кулі сохнуть місяцями. Від умов в'ялення залежить смак та якість страви. Чим більше мацик, тим довше він дозріває. Такий місяців 5, щоб висів. Такий 2 місяці. 2,5. Швидше дозріває мацикова ковбаса. Це таке ж сиров'ялене приправлене м'ясо. Але готується швидше, каже пані Людмила. Її можна куштувати вже за 1,5 місяці. Під час дозрівання ковбаска покривається такою от натуральною пліснявою, яка бере ще участь у ферментації даного продукту. Тому що від неї ми маємо специфічний присмак, запах, ну і смак. Готовність мацика перевіряють на дотик. М'ясо має затвердіти. З півкілограмового набитого міхура готового продукту виходить ледь не вдвічі менше. Після такого приготування він може зберігатися навіть без холодильника кілька місяців, а то й півроку. Оце є наш мацик. Має бути консистенція пружна, тверденька. Немає, має бути кольору такого гарного, червоного. Універсальний делікатес – мацик смакує з будь-якими напоями та гарнірами. У Поліщуків це незмінна страва на Різдво. Ціна за кілограм – близько 400 гривень. Приїжджають спеціально, щоб купити, щоб завести і в Італію, і в Францію, і в Америку. Ну, я навіть не можу вже перерахувати, скільки країн наша ковбаса смакували і подобається. У магазинах можна придбати сиров'ялене м'ясо, яке лише за технологією приготування схоже на страву Поліщуків. На Рівненщині ж мацик готують лише в кількох районах Полісся. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал Інтер, Рівненська область. Снігове королівство звели в китайському Харбіні. Там розпочався щорічний зимовий фестиваль. Хто розважає відвідувачів і як майстри перетворюють лід на касткові скульптури – про це в наступному сюжеті. Ось такі провідники в зимову країну зустрічають відвідувачі фестивалю у Харбіні. Пінгвінчики такі милі й м'якенькі, та коли я вистромила пальчика з рукавички, вони намагалися мене вщипнути. Нині на термометрі мінус 10 – найсприятливіші умови для мешканців Антарктики. Хоча почасти температура тут опускається і до 35 нижче нуля. Харбін – одне з найхолодніших міст у Китаї і ідеальне місце для крижаних скульптур. Позмагатися у вправності сюди приїхали майстри з усього світу. Загалом – 30 команд. Для них заздалегідь заготовили тисячі крижаних блоків з річки, що протікає поруч. Я займаюся льодовими скульптурами понад 20 років і весь цей час прагнув потрапити до Харбіна. Нині ця мрія втілилася в реальність. Тут дещо прохолодно, але для різьби по кризі – саме те, що треба. Хоча споруди виходять монументальні, робота у різьбярів – ювелірна. Вода як цемент для крижаних цеглинок. Якщо треба, можна збільшити розміри льодового блоку. Тільки важливо використовувати дуже холодну рідину, бо тепла не скріплює лід. Бачите, як міцно тримається, зрушити не можна. На час проведення фестивалю тут виростає ціле льодове королівство. Щоб звести десятки казкових палаців і храмів, знадобилося 15 днів і 220 тисяч кубометрів снігу і криги. Перше зимове свято в Харбіні провели ще 1963-го. Потім була кількарічна перерва через китайську культурну революцію. Нинішній фестиваль – 36-й. Окрім того, аби милуватися казковими скульптурами, тут можна кататися на ковзанах і санчатах, грати в хокей і футбол на льоду. Для шанувальників екстриму влаштовують запливи в крижаній воді. А для закоханих в зиму і один в одного організовують масові весілля. Триватиме фестиваль до кінця лютого. Аліса Орлова, Анна Філь, подробиці телеканал Інтер. А в Лас-Вегасі триває одне з найбільших шоу інновацій у світі – міжнародна виставка споживацької електроніки. Чим дивують відвідувачів і які гаджети вже незабаром можуть з'явитися у наших оселях, знає Анна Філь.
Понад 4 тисячі компаній і майже 200 тисяч відвідувачів. Щорічна виставка електроніки у Лас-Вегасі задає тон інноваціям на весь наступний рік. Нині в тренді штучний інтелект і 5G-технології, а ще механічні помічники для звичайних громадян. Ера роботів для нас починається сьогодні. В Азії вони на ринку вже давно, але для США це досі дивина. Однак, я думаю, вже завтра експонати з цієї виставки з'являться на полицях супермаркетів, у готелях, ресторанах і в оселях американців. Роботи, які танцюють, навчають дітей, допомагають відновитися після операції, і навіть такі, що приносять туалетний папір, куди треба. Французькі розробники пішли ще далі і змайстрували безпілотний міні-автомобіль для доставки їжі. Випробувати його планують найближчим часом у Китаї. Ми хочемо зменшити вартість доставки на короткі відстані, наприклад, від кафе додому. Зараз ціни непомірно високі. Наш робот недорогий у виробництві, обладнаний електричним двигуном і зараз може доставити до 20 обідів. А на інших стендах готують кулінарну революцію. Частують відвідувачів м'ясними делікатесами без м'яса. Пропонують котлети й сосиски, виготовлені з рослин. Смакує як свинина? Майже. Рецепти бургерів без м'яса розробники запропонували мережам ресторанів швидкого харчування. Продавати їх почнуть у 5 американських штатах наприкінці січня. Наша мета – знайти замінники для будь-якого м'яса тварин, щоб його припинили вживати в усьому світі. За цими технологіями – майбутнє. Пропонують тут інновації і для чотирилапих. Наприклад, японські винахідники показали розумний костюм для собак. Прилад вимірює серцевий ритм хвостатих і показує, який у песика настрій. Розробники кажуть, девайс допоможе господарям краще розуміти своїх улюбленців. Технологічні компанії хизуватимуться кращими досягненнями до 10 січня. І найбільше сподіваються на те, що представлене у Вегасі не залишиться тільки у Вегасі. Анна Філь, подробиці, телеканал Інтер. Іран оголосив армію США і Пентагон терористичними організаціями. Відповідний закон ухвалив парламент країни. Такі заходи пов'язані з вбивством генерала Касема Сулеймані за наказом Дональда Трампа. За словами спікера Меджлісу Ірану, у список зараховані всі члени Пентагону, командири, агенти та інші особи, відповідальні за загибель генерала Сулеймані. Крім того, на підставі нещодавно схваленого законопроєкту Іран повинен надати 200 мільйонів євро з Національного фонду розвитку для посилення своєї оборонної могутності, аби помститися за вбивство генерала. Отже, у затвердженому законопроєкті міністр оборони США та сам Трамп також визнані терористами. Відтак мають бути покарані. Третя стаття сьогоднішнього документа фактично передбачає виділення 200 мільйонів євро для забезпечення додаткових сил Іранської революційної гвардії та помсти за смерть генерала. Кінець політичної кризи в Іспанії. Парламент затвердив Педро Санчеса на посаді прем'єра країни. Перша спроба голосування за його кандидатуру в неділю провалилася. Нині ж вотум довіри депутатів Санчес отримав із переваги лише 2 голоси. Вирішальним виявилося рішення каталонських та баскських парламентарів утриматися і не висловлюватися проти. Торік в Іспанії двічі проводили парламентські вибори. Обидва рази перемагала партія соціалістів на чолі з Санчесом. Утім, абсолютної більшості набрати їм не вдалося. Чому Ілон Маск пустився у танок в Китаї, як морські леви поцупили катер та які фільми здобули «Золотий глобус» у Голлівуді? Про це та інше в нашому огляді. Компанія SpaceX здійснила перший в новому році запуск ракети-носія Falcon 9. Вона вивела на орбіту чергову партію супутників системи Starlink, які повинні забезпечити швидкий і надійний доступ до інтернету з найвіддаленіших куточків Землі. У 2020-му відправити в космос мають ще 1500 сателітів. Загалом інтернет Сузір'я включатиме 30 тисяч апаратів. Астрономи побоюються, така кількість супутників на навколоземній орбіті заважатиме спостереженням. Утім, керівництво SpaceX обіцяє завчасно надавати вченим дані, необхідні для коригування їхньої роботи. Засновник Тесла Ілон Маск станцював на відкритті нового заводу компанії в китайському Шанхаї. Під час церемонії презентації першого автомобіля, побудованого поза територією США, мільярдер зняв піджак і пустився в танок. Пізніше він виклав відео свого танцю в Твіттері і підписав: «На гігазаводі Тесла в Шанхаї. Небезпечно для перегляду на роботі». Завод Тесла в Китаї побудували в рекордні терміни. Запуск виробництва нового позашляховика дозволить наростити виробництво в Піднебесній до 250 тисяч електрокарів на рік.
Шпаки влаштували авіашоу в Ізраїлі. Зграя птахів кружляла над святою землею, вимальовуючи у небі величезні чорні хмари чудернацьких форм. Демонстрацію вищого пташиного пілотажу жителі міст і селищ, розташованих неподалік ізраїльської постелі Негев, спостерігають щозими. Це захоплююче видовище стало настільки регулярним та звичним, що помилуватися ним на початку року з'їжджаються і орнітологи, і просто любителі птахів з усіх кінців Ізраїлю. У США морські леви викрали катер. Курйозний інцидент вдалося зняти на відео. У затоці біля американського міста Олімпія в штаті Вашингтон тварини вагою понад одну тонну кожна розташувалися на катері та вирушили у морську прогулянку. За словами очевидців, до парочки намагався долучитися і третій морський лев, але ті вирішили, що він зайвий, та прогнали. Врешті-решт посудина не витримала. Морські мандрівники втопили свій засіб пересування. У Голлівуді оголосили лауреатів премії «Золотий глобус». П'ятисерійний фільм «Чорнобиль» визнали найкращим серед коротких серіалів. Призи отримала американська сімейна сага «Спадкоємці» і британська комедія «Погань». Фільм британського режисера Сема Мендеса про події Першої світової війни 1917-й назвали найкращою драмою. Врожай призів зібрала комедія Квентіна Тарантіна «Одного разу в Голлівуді». Іменитого режисера відзначили за сценарій картини, а Бред Піт став найкращим актором другого плану. За розвитком події стежте на нашому сайті подробності.ua. Ну а в прямому ефірі чекатиму на вас уже завтра. Гарного вечора і до зустрічі.